А тим часом військовий комісар із Черкащини пішов на підвищення у столиці. Євген Курбет отримав високу посаду в Міністерстві оборони України. Там він очолив одне з управлінь. Про це повідомляє видання «Дзвін». На тепер обов'язки комісара області виконує Олег Веретільник. Нагадаю, Євген Курбет очолював військовий комісаріат Черкащини усі 5 років війни з Росією. На парламентських виборах безуспішно балотувався до Верховної Ради по 195-му округу. Його називали кандидатом-висуванцем від агромільярдера Юрія Косюка.